Чемпіон світу з перевзування або битва адміністрацій. Мирна хода, кримінальні справи і пекельна перепалка у Фейсбук. А на десерт – солодкий тік-ток для душевних ран замість подорожника. Моє ім'я Микола Малкович і це новий формат своїх для невеличкого підпалу. Ми вважаємо більшість своєї аудиторії свідомими мешканцями Кривого Рогу. Та все ж на нас підписано лише біля третини міста. Тож нещодавно ми вийшли на вулиці, щоб розвідати. А чи знають взагалі криворіжці, who is Олександр Вілкул? Олександр Вілкул займає посаду самопроголошеного ніху. А яка б не у нього посада? Ніяка. Це ви всі ніхто, а він город захищав. Так, лишилися й ті, хто вважає його реальним посадовцем. Начальник воєнного штабу міського порядку. Ну, мер нашого міста. Нагадаємо, що сьогодні Олександр Вілкул не обіймає жодної офіційної державної посади. Але, скоріше за все, дуже-дуже хоче. І стратегічно він до цього максимально підготовлений. Через міські телеканали та радіостанції постійно лунають новини та звернення від нього, як від голови Ради оборони міста. Міфічного сумнівного органу, про який я особисто нічого конкретного не знаю. До цього він був головою військової адміністрації Кривого Рогу. Ще однієї такої собі сумнівної вигадки. Адже наше місто підпорядковане Криворізькій районній військовій адміністрації на чолі з Євгеном Ситниченком. Тут є також невеличка проблемка. Чи знає взагалі Кривий Ріг, хто такий Євген Ситниченко? Ні. Поняття не маю. Ситниченко? Це наш хтось з військової адміністрації. Це голова районної військової адміністрації. Здається, тепер Ситниченко і Вілку змагаються у соцмережах за реальність своїх повноважень. Висловлюють подяку військовим і рятувальникам, видають нагороди, тільки один від держави, а другий Вілку. І щось мені здається, що вага нагород від Ради оборони міста приблизно така, як у сертифікатів на обнімашки в День закоханих. Я такі в школі друкував, коли грошей не було. При цьому на минулому прильоті 8 вересня всі журналісти знімали винятково цивільні об'єкти, включно із нами. А пан Вілкул встав на фоні пошкодженої державної установи. Питання одне – нафіга? Ну і щоб ви взагалі не сумнівалися в серйозності і ровності стратегічних намірів нашого пана Олександра, ще за рік до вторгнення, нагадаємо, з усіх інфопомийок сімейки звучав наратив про якусь там стратегію 2035. Наш город Кривой Рог буде розвиватися на основі детальної стратегії розвитку міста. Перший етап його розрахований до 2025 року, а другий етап – до 2030 року. Це якщо старший став мером в 10-му році, виходить, вони хотіли дзьобити Кривий Ріг мінімум чверть століття. Феноменально. Ну, тут вирішуйте самі. За Вілкула! Після такого початку наступна тема напрошується сама. Мирна хода, Кривий Ріг без клану В. Так, незважаючи на потужність ресурсів сімейки, в Кривому Розі лишилися ті, хто проти. І вони просто підірвали стільці під всіма, хто причетний до клану. В серпні активісти провели акцію, вимагаючи припинити повалення конституційного ладу в місті. Протягом тривалого часу їхні звернення про займання молодшим незрозумілих посад залишилися без відповідей. І тут після ходи Фейсбук просто запалав. Особливо яскраво сяяла сторінка депутатки Вікторії Третяк. Вона назвала мітингувальників, у загальному цитату, дезертирами, ухилянтами, божевільними, постійними клієнтами ПНД та навіть чимись шавками. І тут хочеться додати від себе. Пані Вікторія, ну це вообще не запал, а пожежа. Лексика на рівні не просто міської якоїсь там ради, а верховної. В будь-якому разі стрілянина в коментах трохи стигла, але в суді з'явився позов проти активістки Вікторії Руднік. Доба тому мені надійшла повістка, що я маю явитись по заяві піскуна Олександра і Третяк Вікторії за статтею 351, часть 1. Це, відповідно до кримінального кодексу, це перешкоджання депутатській діяльності. До речі, в минулу суботу активісти збиралися знов, і сюжет про це ви можете подивитись у нас в Фейсбук. Судячи з настроїв, вони готові оборонятися, а самі акції продовжаться і надалі. Будемо слідкувати. Ну і збирайтесь, все одно нічого не вийде. Ну і наостанок хочеться доторкнутися до прекрасного. Це очільник Сексаганського району Василь Старовойт. Дуже прогресивна, за нашими спостереженнями, людина.
І тому у Василя є свій TikTok. В ньому пан Старовойт реалізує всі свої амплуа на максимум. Зразковий батько, турист, у якого все добре, мотиваційний оратор, водій гондоли і навіть звабливий манекен. Шановний пане Василю, вся редакція своїх висловлює вам неймовірну подяку за вашу прекрасну творчість. Саме на таких, як ви, тримаються залишки настрою всієї нашої команди. Реально, не зупиняйтесь, ми будемо лайкати вам все. До речі, це також все, тож підписуйтесь на TikTok Василя Старовойта, на всі канали своїх, в YouTube, Telegram, Instagram, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи сподобався вам новий формат. Моє ім'я Микола Малкович, побачимось, пока!